був патріотом своєї країни. У селищі Миколаївка, що на Дніпропетровщині, провели в останню путь героя, захисника України, старшого сержанта ЗСУ Юрія Ковбасу. Йому було 59 років, загинув від рук російських окупантів. Життя він віддав за свободу та незалежність нашої держави. Вічна слава і пам'ять. Як прощалися з хоробрим солдатом? Далі. У селищі Миколаївка провели в останню путь військовослужбовця, танкіста, люблячого батька, чоловіка та сина. 59-річного кам'янчанина Юрія Ковбасу. Починаючи з липня 2021-го, він проходив службу в лавах Збройних сил України. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не роздумуючи, пішов захищати свою батьківщину. Загинув Юрій на передовій 25 квітня 2022 року, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. У нього залишилась дружина та троє дітей. Ті й досі не можуть повірити, що Юрія більше немає з ними. Згадують, він завжди прагнув дати дітям тільки найкраще. Перший раз він пішов у 17-ту танкову бригаду, це сталося в 16-му році. Ну, році він цей дивився з 14-го те, що там стається, і, ну, сказав, що не мають гинути молоді хлопці. А я вже виріс на той час, ну і сестра вже вирісла. Ну, каже, ще трошки, саме менше підросте, каже, і я піду. Ну, а вони хай сім'ї роблять. І це в нього кипіло, і в 16-му сказав, все, йду. Його як не відмовляй, там, що в нього вже, як кажуть, роки там, 5-10. Він казав, ні, я ще фору дам молодим. Прощалися з героєм, не стримуючи сліз, друзі, родичі, колеги та земляки Юрія. Згадують про нього як про людину, яка завжди всіх підтримувала. Кажуть, хай там що, він ніколи не опускав руки. Завжди говорив, що він патріот. Ну, как бы это было на протяжении всей жизни. Он очень любил Украину, он очень любил наш город. Когда он служил, мы с ним созванивались каждый день. Каждый день он меня спрашивал, как там наш Днепродзержинск. Берегите Днепродзержинск, все будет хорошо. Просто таких людей, не знаю, очень редко рожают наша земля. Поэтому светлая ему память, мы все его помним. За декілька місяців Юрій відсвяткував би своє 60-річчя, та доля розпорядилася по-іншому. Все своє життя, кажуть його друзі, він завжди займався спортом та прищеплював цю любов молоді. Для цього навіть відкривав спортивні зали. Він мені допомагав, я йому допомагав, ну, знаєте, як друзі. Він був такою гарною людиною. Ну, з ним можна було поспілкуватися на різні теми. Він як старший наставник давав поради життєві. Ну, так сталося, що війна забирає кращих людей. Панахида за загиблим воїном пройшла в козацькій церкві при Святої Покрови у Кам'янському. Поховали його поруч з батьком, як він і заповідав. Родина звернулася до військомату. Військомат надав їм посильну допомогу на рівні Кам'янської громади, тому що він проживав в Кам'янській громаді. Організацію поховання взяв на себе військомат з усіма урочистостями. Герої не вмирають, пам'ять про них житиме вічно у дітях, онуках та майбутніх поколіннях. Пам'ятаємо кожного захисника, тих, хто віддав своє життя за свободу України. Вічна слава героям. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».